Доброго вечора, 31 березня. На календарі в студії працює Каріна Риган. До вашої уваги інформаційний підсумок доби вівторка. Протидія поширенню коронавірусу у Закарпатті, кошти з обласного бюджету. Карантин, втрати фермерів, повернення заробітчан, резонансне питання. Загальнонаціональний карантин, температурний скринінг на блокпостах. 30 березня Верховна Рада провела позачергове засідання, яке розтягнулося аж на 3 етапи. Нардепи прийняли 7 законів, звільнили міністра охорони здоров'я Іллю Ємця та міністра фінансів Ігоря Уманського. Після цього парламент підтримав кандидатуру Сергія Марченка на посаду нового міністра фінансів. Максим Степанов став новим міністром охорони здоров'я. Пізніше нардепи не підтримали запропоновані урядом зміни до держбюджету, направивши проєкт змін до бюджету для підготовки на повторне читання. Законопроєкт номер 3279 передбачав доходів до 972 мільярдів гривень. До того ж, нардепи проголосували за так званий антиколомойський закон. Верховна Рада схвалила в цілому законопроект номер 3268 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення лікування коронавірусної хвороби. Новий закон передбачає застосування для лікування коронавірусу нових методів профілактики, діагностики, лікування, реабілітації та лікарських засобів, які зараз на розгляді, але офіційно ще не допущені до застосування, а також незареєстрованих препаратів. Зокрема, закон дозволяє застосовувати в Україні для лікування пацієнтів із COVID-19 незареєстровані ліки, рекомендовані офіційним органом США, країн-членів Європейського Союзу, Великої Британії, Швейцарської Конфедерації, Японії, Австралії, Канади, Китаю та Ізраїлю. Порядок призначення та застосування таких лікарських засобів встановлює МОЗ, сказано в законі. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль стверджує, що уряд розглядає варіанти можливого послаблення карантину для запуску економіки. Проте це залежить від динаміки поширення коронавірусу на території країни. Цитую. «Ми дуже добре розуміємо, що у багатьох людей, у більшості населення України, немає фінансової подушки. І немає можливості 3 місяці просто сидіти вдома. Люди мають заробляти гроші. Економіку треба запускати. Україна також не та багата країна, яка може дозволити собі півроку не працювати і дивитися телевізор на дивані». Прем'єр вкотре наголосив, що підтримка громадян, які залишилися без засобів заробітку, це одне із перших завдань влади. Водночас, після Великодніх свят, з огляду на динаміку поширення захворювання, буде стояти питання про подальші економічні кроки Кабміну. Кошти, а це понад 150 мільйонів гривень на протидію поширенню коронавірусу у Закарпатті з обласного бюджету на позачерговій сесії обласної ради виділили. Процедури закупівель на необхідне обладнання і засоби захисту уряд спростив ще 17 березня. Зараз справа за малим, як у області організують використання цих грошей та на що саме пустять. Адже ціни медобладнання та засоби захисту на ринку коливаються суттєво. Та й проблема з терміном поставки, адже у хворих нема часу чекати місяць, два, три. Вірус поширюється швидко, вже сьогодні і незабаром почнеться епідемія. Яка ситуація із закупівлями у краї? Дізнаєтеся вже за мить. 153 мільйони гривень виділили з обласного бюджету на заходи протидії епідемії коронавірусу в Закарпатті на позачерговій сесії обласної ради 18 березня. Одразу закумулювати їх нема. Одразу є біля 45-50 мільйонів гривень, які ми можемо використати для забезпечення лікарень, для забезпечення апаратів, для забезпечення засобів захисту, для забезпечення працівників поліції, для забезпечення працівників пожежної служби, надзвичайних ситуацій, і інших, хто буде дотичний до того. Бюджетна і медична комісії погодили використання 4 мільйонів гривень на службу захисту населення, яке не відноситься до сфери охорони здоров'я, і майже 30 мільйонів на потреби медицини. Наскільки мені відомо, на сьогоднішній день управління охорони здоров'я Закарпатської обласної державної адміністрації тільки сформувало потреби і розмістило на Прозоро у спрощеному порядку потребу. Надзвичайно турбує весь депутатський корпус те, що воно здійснюється дуже повільно, тому що ми втрачаємо час. Крім того, 10 мільйонів було виділено з резервного фонду. Була внесена пропозиція голові обласної адміністрації направити ці кошти на закупівлю необхідних засобів для захисту медиків у районах. Адже при пандемії область не справиться лише опорними закладами. Треба буде залучати всі можливі медустанови і люди, які будуть контактувати з інфікованими, а вони першочергово підлягають ризику зараження, повинні бути захищеними, каже Михайло Рівіс. То ці лікарні в першу чергу повинні бути. На них направлені тести для тестування, швидкі тести від коронавіруса.
Туди мають бути направлені всі засоби індивідуального захисту лікарів. Ну і також маємо направити туди високотехнологічне обладнання. Саме основне, яке зараз є, це є штучна вентиляція легень, так коротка назва ШВЛ. Крім того, 17 березня було прийнято урядом низку законів, які спрощують процедури закупівель для боротьби з коронавірусом. І чекаємо, чому Департамент охорони здоров'я затягує із ситуацією. І ви бачили у соцмережах, як депутати Закарпатської обласної ради ставлять питання, чому ми на сьогоднішній день закуповуємо апарати штучної вентиляції легенів експертного рівня, ставимо термін доставки 3 місяці, коли пандемія вже пройде. Для чого це робити і купувати їх 6 штук за кожен по 2 мільйони, коли за 12 мільйонів можна купити 45-50 апаратів штучної вентиляції легенів для того, щоб дати максимальну кількість середнього класу, не експертного, а високого або середнього класу. Кому потрібен буде апарат ШВЛ екстра-класу через 3 місяці, коли епідемія піде на спад, за прикладом Китаю, депутати обласної ради вже адресують це питання до обласної адміністрації. Відповідь Департаменту охорони здоров'я – це така, що на цих експертного рівня людина може знаходитися довго під цим апаратом штучної вентиляції легенів. Але в нас не буде часу довго тримати одну людину. Ми допоможемо 6 людям. Президент говорить про те, забудьте про ВІП обслуговування пацієнтів. Дайте максимально кількість людям допомогу. Основним людям, основній масі людей, 3-4 години, їм стає легше, їх знімають, ставлять інший. Тобто нам треба максимально збільшити. І питання депутатського корпусу стоїть до того, чому, коли держава визначає вартість і клас, які надходять у Закарпатську область апаратів штучної вентиляції легенів, максимум середній клас, то нам треба зараз закуповувати експертний, коли б ми могли взяти і допомогти набагато більше людям. Ця тема днями обговорювалась у соцмережах і обурила чимало краян. Адже на Прозоро Департамент охорони здоров'я розмістив пропозицію на покупку 6 ШВЛ-апаратів, ціна одного 2 мільйони гривень з доставкою 90 днів. Я думаю, що було б краще купити дешевший більшість. Бачите, що в Італії. Більше не означає, що це краще, але у даному випадку, мабуть, більше треба придбати, ніж один. Бо це один буде для когось, а більше буде для людей, пересічних громадян. Врешті думку пересічних громадян навряд чи будуть враховувати от до депутатського корпусу та президента. Мали б дослухатися, але маємо те, що маємо. Новина про розподіл обласних коштів, що були виділені на боротьбу з коронавірусом, викликала занепокоєння та навіть обурення в декотрих закарпатців. На що планують спрямувати 12 мільйонів обласні обранці? Дізнайтеся за мить. Статистика інфікування COVID-19 в Україні невпинно зростає, і переважна більшість медичних закладів не забезпечена всім необхідним для лікування ускладнень від коронавірусної хвороби. Закарпатська область не виняток. Тут у декотрих медзакладах категорично не вистачає апаратів ШВЛ. Днями ж краян стурбувала новина про розподіл коштів обласного бюджету, а саме те, що 12 мільйонів гривень планують спрямувати на закупівлю 6 апаратів штучної вентиляції легень. Собівартість одного – 2 мільйони. Коли за ці ж гроші можна придбати 16 таких апаратів по 750 тисяч гривень кожен і забезпечити обласні та районні лікарні вкрай необхідним обладнанням. Я думаю, краще менше, але хорошого класу, вищого, тому що середній, він так, і є, і нету, а вищий все-таки хоч якась гарантія. Ну, я думаю, так, щоб більше людей могли врятувати, щоб ситуація всяка може бути, як вон в Італії, везде. Лучше більше людей врятувати, ніж люди будуть помирати. Я думаю, що коли буде спалах, то вони мало там чим поможуть. 12 апаратів – то мало все одно. Я не медик, не дуже розумію, але мені здається, що більше, чим більше, тим. Ну, не знаю, може бути, якісніше, краще. Я не можу вам сказати, я не медик. Варто додати, що строк поставки цих 6 апаратів, як вказує виробник, до 90 днів. Тож за 1 чи 3 місяці область отримала б ШВЛ. Невідомо, та це однаково пізно, враховуючи під ситуацію в краї. Розумієте, краще вчасно, тому що через місяць вони на даний момент, можливо, вже не будуть потрібні. А влада могла подумати ще раніше, що треба забезпечити лікарні
усім необхідним. Та краще, щоб, я так думаю, було середнього класу, щоб вже могли спасати людей. Обурені мукачівці і тим, що в такий нелегкий час багато хто намагається підзаробити та нажитися на біді, як би це цинічно не звучало. На зеленому базарі жіночка стоїть, торгує масками. А зайдіть в аптеку, масок ні, вона стоїть, торгує масками одноразовими. Зараз, в даний час, на такому заробляти. Я думаю, це абсурд взагалі якийсь. В аптеках приходиш, і ліки зразу подорожали. Но влада могла б і за тим трошки дивитися. І знов до теми закупівлі обладнання. Цікаво, хто ж нестиме відповідальність, якщо через нестачу ШВЛ перед медиками постане вибір, якого пацієнта підключати до апарату, а якого ні. Тим самим прирікши останнього на смерть, як було кілька років тому при епідемії свинячого грипу. Хто в цьому буде винен, хто відповідатиме за це? Адже людське життя – це найвища цінність. І питання його збереження і порятунку має бути пріоритетним у діяльності всіх рівнів влади, в тому числі і обласної. На Свалявщині госпіталізували чоловіка з підозрою на коронавірус. Закарпатця доставили до обласної інфекційної лікарні у місті Ужгород. Як повідомляється із посиланням на головного лікаря Закарпатської обласної інфекційної лікарні Михайла Поляка, наразі стан пацієнта задовільний. Біоматеріали госпіталізованого відправили на аналіз в лабораторії в Ужгороді. Госпіталізованому 26 років. Чоловік нещодавно повернувся з Чехії. Нагадаємо, минулого тижня на Закарпатті підтвердили перший випадок коронавірусу. Також стало відомо, що ще 19 мукачівців виявлено коронавірус. Всі вони заразилися у церкві під час спілкування з хворою жінкою. Медичний персонал Мукачівської ЦРЛ отримав від 50% до 100% надбавки до заробітної плати. У міськраді кажуть, що премії виписані за роботу у нелегкий час, адже саме вони ризикують власним життям, щодня перебуваючи в зоні ризику. Доплати отримали усі працівники лікарні, а персонал інфекційного відділення кабінету інфекційних захворювань та приймального відділення – 100%, повідомляє міська рада. Також медики закликають людей не виходити зайвий раз без потреби на вулицю, піклуватися про своє здоров'я, аби усі повернулися до нормального способу життя. На Закарпатті отримали маски, захисні костюми. Для медиків ця партія – другий вантаж із того, що Закарпаття отримало минулого тижня. Більше 8 тисяч медичних масок і респіраторів, 1160 костюмів біозахисту, 379 тисяч штук медичних рукавичок. Необхідні засоби захисту отримують медики області та служби, дотичні до заходів по запобіганню та поширенню коронавірусу на Закарпатті. Перший ажіотаж область отримала минулого вівторка. Це швидкі та ПЛР-тести на виявлення COVID-19, а також засоби медичного захисту. Поставки будуть регулярними. Репортаж про ажіотаж на українсько-угорському кордоні 27 березня, який вийшов в ефір у підсумковій програмі «7 днів» на телеканалі М-Студіо, викликав бурхливе обговорення і набрав чимало переглядів та перепоширень у соцмережах. Адже тема повернення заробітчан резонансна, тому й сколихнула соціум. Відповідальність за організацію переправлення українців через пункт пропуску ТИСа на обласній владі та прикордонній службі. Тому питання щодо транспортування громадян через кордон, а особливо його вартість, озвучили колеги на брифінгу в Закарпатській ОДА. Тож, безкоштовно чи за які гроші люди мали долати території КПП, дізнаєтеся вже за мить. Хтось платив 25 гривень, хтось 300, деякі всі 500-700, аби подолати 700 метрів українсько-угорського кордону на території пункту пропуску ТИСа. І жоден не казав, що їхав безкоштовно. Проте речниця Чопського прикордонного загону озвучила інформацію, що організувала транспортування українців Закарпатська ОДА. І довіз мав бути безкоштовним. Це стосувалося всіх КПП краю, що підтвердила і речниця Мукачівського прикордонного загону. А на брифінгу в облдержадміністрації і заступник начальника штабу Чопського прикордонного загону. Транспорт представниками обласної державної адміністрації, то який слідує, і ДСНС, надається безкоштовно. Тобто ті люди, які повертаються, вони проходять, ну скажімо так, всі види контролю в пунктах пропуску безкоштовно. Проте є приватні перевізники, які здійснюють перевезення. Вони вже здійснюють це на договірних умовах з тими пасажирами, з тими особами, які повертаються в Україну. Проте в обласній адміністрації кажуть, у ЗМІ поширюють нібито недостовірну інформацію, на це мають свої роз'яснення. Дуже багато засобів масової інформації надає недостовірну інформацію, в результаті чого ми отримуємо деструктив, який заважає нам працювати. Перше, видатків на транспортування людей, евакуацію в Закарпатській обласній державній адміністрації не передбачено. Це означає, що ми просто фізично не можемо виділити кошти, яких ми не маємо. Займатися нецільовим використанням коштів, звісно, ніхто не буде. Але стоїть завдання повернути наших громадян
з території Європейського Союзу. Стосовно оплат, Закарпатська обласна державна адміністрація і транспорт, який нею надавався, здійснювали ці речі безкоштовно. Приватні перевізники, які транспортували тисячі громадян у взаємодії з нами з території іноземної держави, транспортували їх виключно на домовленості з цими громадянами, яких вони транспортували. Що ж, приватники допомогли, але заодно й підзаробили. На людській біді, адже альтернативи не було. Або плати, або перетинай кордон, або ні. А штаб при Закарпатській ОДА, виявляється, був у курсі проблеми. Тим не менше, звітують, справилися з ситуацією ефективно. Нашим завданням було ефективно виконати це завдання, і ми його виконали. То ми, як обласна державна адміністрація, взагалі не втручалися в ці процеси між роботи перевізників і людей. Скарги, про які йшла мова людей, так, ми бачили ці сюжети, ці скарги надходили на оперативний штаб. І ми оперативно реагували. Ми постійно були в контакті з старшими пунктами пропусків, з командирами прикордонних загонів. Ми повідомляли про те, що перевізники, які знаходяться там, завищують ціну, або виконують свою роботу на умовах виключно якоїсь ціні. Після цього, це знову ж таки була інформація по гарячим лініям. Співробітники Державної прикордонної служби проводили роз'яснювальну роботу, розбиралися, тому що в багатьох випадках ця інформація не відповідала дійсності. І все ж таки по домовленостям ці ціни були знижені. Врешті, про яке зниження ціни за транспортування і наскільки йде мова, не зрозуміло. І де були повністю безкоштовні автобуси, так само. Голова Закарпатської обласної ради Михайло Рівіс вважає, ситуація на кордоні була логічною і прогнозованою. І до неї можна було підготуватися, адже для цього був і ресурс, і головне мало бути бажання. Наскільки я знаю, що було організовано силами МНС перевезення, вони надавали свій автобус, і фактично ОДА мала це здійснювати безкоштовно. Це фактично відсутність контролю за цією процедурою. Оце помилка була. Обласна державна адміністрація, я думаю, просто не змогла забезпечити автобуси у необхідній кількості. Хоча не розумію, чому. Тому що департамент інфраструктури, який працює із усіма перевізниками, треба було просто-напросто сказати: друзі, от є в Андріїва величезне, в Мукачеві є АТП величезне, в Хусті є величезне АТП. Долучіться, допоможіть. Оплатити з резервного фонду їм пальне і забезпечити, це не абсолютно не, маючи ресурс такий, яким вони володіють, це абсолютно не є величезна проблема. Михайло Рівіс вважає, при ефективній організації роботи такої ситуації можна було уникнути, а заодно й знизити ризик зараження людей. Навіщо нам ці автобуси взагалі? Ми нащо зробили, щоб збиткувати наших людей? Навіщо? Пункт пропуску є тільки у режимі автомобільному, але угорці його змінили, зробили його пішохідним. Навіщо нам брати, забезпечувати автобуси, робити із людей стадо, коли ми просто одним указом можемо змінити на період карантину, визначивши це як єдиний пункт пропуску на Україно-Угорському кордоні, який працює, і заборонити людям переходити в пішому порядку? Я розумію, що це питання не до безпосередньо прикордонників, які працюють у нас. Вони виконують накази. Але це є величезні прорахунки. Крім того, треба було забезпечити організоване транспортування людей з-за кордону по різним областям з дотриманням заходів карантину. Ми обговорили про те, що візьміть, організуйте це, посадіть людей організовано у маршрутки із дотриманням дистанції. Оплатіть людям це. Люди для того, щоб доїхати додому, вони оплачують і так таксі. Вони це оплатять. Хто не може, оплатіть їм. Ми маємо на це ресурс, депутатський корпус на це все виділив. І доставте його безпосередньо додому, передайте в руки поліції і сімейному лікарю, для того, щоб ми могли контролювати, на якій обсервації він є. То ми заклали собі велику біологічну бомбу. В результаті отримали хаос, наслідки якого будуть відчутні вже за тиждень-два, коли цілком, ймовірно, почнеться епідемія.
30 березня Верховна Рада України тричі збиралася на позачергові засідання, під час яких нардепи після розгляду кадрових питань та ухвалення за основу банківського законопроекту продовжили розгляд поправок до законопроекту про відкриття ринку землі. За нього проголосували 259 народних депутатів. Цей закон набуде чинності від 1 липня 2021 року. У «Слузі народу» додали, що документом встановили такі запобіжники. Реформа не запускається одразу ж під час кризи, а набуває чинності від 1 липня 2021 року. Державні та комунальні землі сільськогосподарського призначення не продаються. До 2023 року землю можуть купувати лише фізичні особи, українці, не більше 100 гектарів землі в одні руки. Чи продавати землю іноземцям, вирішить народ на референдумі. Продаж землі росіянам заборонений за будь-яких умов. Лише безготівковий розрахунок за землю. Ділянки у 50-кілометровій прикордонній зоні не продаються. Юридичні особи українці зможуть купувати землю лише з 2023 року по 10 тисяч гектарів в одні руки. Банки не купуватимуть, а лише братимуть землю в заставу. Ще раз хочемо наголосити, ми не продаватимемо землю під час кризи. Реформа впроваджуватиметься поступово, допоможе уникнути занепаду економіки та поверне українцям право самим розпоряджатися своєю власністю, йдеться у повідомленні. Також додається, що держава виділить 4 мільярди гривень з бюджету на здешевлення кредитів для аграріїв, компенсацію вартості придбання сільгосптехніки та розвиток фермерських господарств. Прокоментував ухвалення закону про землю і народний депутат України Василь Петьовка. Цитую. Після розпаду СРСР працівники фабрик та заводів брали участь у приватизації підприємств. Хтось на власний розсуд зберігав акції, хтось їх продавав або обмінював на палку ковбаси. Жителі міста безкоштовно приватизовували житло та почали отримувати земельні наділи для будівництва приватних осель. Без права вибору залишили тільки українського селянина, який потом та кров'ю заробив у колгоспі на свій шмат землі. За роки політичного популізму із 7 мільйонів українців 1 мільйон громадян померли, так і не отримавши шанс стати господарями власної землі. Ринок дозволить українцю вільно приймати рішення – продати землю вже сьогодні чи заробляти на її оренді. Особисто я рекомендую другий варіант, адже після відкриття ринку вартість оренди зростатиме разом із цінами на землю. Нарешті Україна вийшла із компанії таких країн, як Північна Корея, Венесуела, Таджикистан, Конго та Куба. Тільки там у 2020 році земельні активи не є власністю своїх громадян. Закриття продуктових ринків із впровадженням карантинних обмежень сильно вдарило по місцевих виробниках ранніх овочів. Адже для багатьох селян чи фермерів продаж продукції на ринку – єдино можливий канал збуту. Вже за кілька днів сотні гектарів овочів почнуть дозрівати, та подіти їх просто нема куди. Що кажуть самі аграрії та чи бачать вихід із ситуації, розкаже Світлана Бабуська. Декілька сотень гектарів ранніх овочів у селі Заріччя вже починають дозрівати. Та, на жаль, через впровадження карантинних обмежень продукцію просто нема куди подіти. Закриття ринків спричинило справжню паніку серед закарпатських аграріїв. Адже зараз склалася така картина. З одного боку є попит, з іншого – товар. Але ланцюг постачання розірваний. Ми це заробляємо. Щоб це назвати бізнесом, я би не сказав, що це бізнес, того, що тут все впирається на кожну сім'ю лично, і кожна сім'я старається, як вижити з цього, особливо в цей нелегкий час, який ми переживаємо в зв'язку з коронавірусом. Пан Іван розповідає, майже кожна сім'я у Заріччі займається овочівництвом. Конкуренцію один одному ніхто ніколи не складав. Продукція завжди мала місце для реалізації. Нині ж всі фермери села опинилися в однаковому, вкрай складному становищі. Попередні роки це були роки дуже хороші, коли можна було вивозити свою продукцію, скажімо, у Прибалтику, у Білорусію, ранню капусту, овочі, перець. Це були дуже хороші роки, і ми були, всі люди були довольні. Тепер час змінився, і щоб сьогодні виростити це одно, але впирається усе у збут цих ранніх овочів. Це сьогодні дуже велике переживання у всіх людей нашого села, і не тільки нашого, але я думаю, що і по всій Україні, де займаються люди вирощуванням ранніх овочів. Фермер каже, понад 50 соток посаджених ним ранніх овочів, а це капуста, редис та огірки, вже за кілька днів повністю дозріють, тож їх доведеться збирати. Якщо ж ситуація не зміниться, продукцію доведеться роздати безкоштовно. Як зможемо, кажуть, наліво-направо, допомогти тим людям, віддати їй, щоб вона не пропала, невзираючи на ці великі дуже затрати на сьогоднішній день.
Пан Іван додає, нині всі фермери сподіваються на підтримку з боку держави, як це відбувається у країнах ЄС. Адже попит на продукцію справді є, але люди просто не мають можливості її придбати. Було б дуже добре, щоб була державна програма, і особливо при таких, значить, як сьогодні ситуація, яка склалася не тільки на Україні, а в цілому світу, щоб держава мала свою програму, щоб вона забирала цю продукцію, як колись було, і розсилала, куди її потрібно. Хай даже буде не за ту, значить, плату, що людина хоче одержати якісь фінанси, але так, щоб хоча б людині повернулося то, які вона мала затрати з цими ранніми овочами. Фермер розповідає, у той час, поки у супермаркетах продовжує зростати вартість привозних овочів із-за кордону, власна екологічно вирощена продукція повністю знецінюється. Потрібно розуміти, подорожчання імпортної продукції відбувається через підвищення курсу долара. І якщо ж в українських магазинах буде реалізовуватися місцева продукція, то вартість долара на ній не відобразиться. Тож, до прикладу, замість 35 гривень за кілограм привозної капусти, українці б мали змогу віддати тільки 15 за вирощену вдома. Закарпатська митниця продовжила термін для тимчасового ввезення особистих авто. У закарпатській митниці зазначають, що у разі, якщо термін зворотного вивезення автівки було визначено на період із 12 березня по 24 квітня, і власник не може вивезти авто, то може звернутися до митниці із письмовою заявою на продовження терміну тимчасового ввезення. Закарпатською митницею Держмитслужби оперативно буде розглянуто звернення і надіслано відповідь про результати розгляду за вказаною вами адресою електронної пошти. Також у закарпатській митниці наголосили, що тимчасово ввезені транспортні засоби особистого користування можуть використовуватися на митній території України виключно громадянами, які ввезли зазначені транспортні засоби в Україну для їхніх особистих потреб. Такі транспортні засоби не можуть використовуватися для цілей підприємницької діяльності або отримання доходів в Україні, бути розкомплектовані чи передані у володіння, користування або розпорядження іншим особам. Транспортні засоби особистого користування, тимчасово ввезені на митну територію України громадян більш як на 30 діб, підлягають державній реєстрації в порядку, визначеному постановою Кабінету міністрів України від 7 вересня 1998 року. В області тривають заходи, спрямовані на дотримання умов загальнонаціонального карантину та недопущення поширення коронавірусної хвороби. Так, на в'їзді до Закарпаття проводять температурний скринінг водіїв та пасажирів. Як це роблять на контрольно-пропускному пункті Нижні Ворота, дивіться в наступному сюжеті. Ось такими спеціальними приладами для безконтактного вимірювання температури медичні працівники проводять скринінг водіїв та пасажирів на контрольно-пропускному пункті Нижні Ворота. Ми міняємося, по черзі чергуємо, вмірили температуру кожному, хто їде. Температура все була нормальна сьогодні. 36,6, 36,8. Сьогодні нормально буде у всіх, нормальна температура. Температуру вище 37 поки ні у кого не зафіксували. Співпраця з усіма службами, у тому числі з медиками, триває вже не перший тиждень, розповідає сержант поліції Марія Семенюк. Правоохоронці наразі діють за наступним алгоритмом. Окрім звичайних перевірок документів та транспортних засобів, проводиться й температурний скринінг. У разі, якщо у когось виявлять підвищену температуру, громадянину запропонують підписати згоду на добровільну самоізоляцію протягом 14 днів. Ми працюємо у посиленому режимі, за допомогою лікарів спільно проводимо скринінг, тобто вимірення температури, проводимо профілактичні бесіди щодо недопущення водіями порушення правил карантину і, ясне діло, притягуємо до відповідальності, виявляючи порушення. Трафік у період карантину на трасі Київ-Чоп значно знизився. Громадяни їдуть переважно по роботі, зокрема везуть продовольство. Ну а до такої вимушеної міри, як вимірювання температури, ставляться з розумінням. Їду з Росії, переход Нової Юрковичі на Венгрію. Превентивні заходи на в'їздах до області будуть тривати і надалі, аж поки ситуація із захворюваністю не піде на спад. В Яношах на Берегівщині стріляли у місцевого жителя. За попередньою інформацією, чоловік виходив з двору і на нього з автомобіля було здійснено кілька пострілів.
Відомо, що постраждалий отримав кульове поранення у плече. Наразі йому проводиться операція, знаходиться потерпілий у реанімаційному відділенні. Лікарі оцінюють його стан як важкий, адже після кульових поранень можливі ускладнення із запальним процесом. Стан пацієнта є задовільний, загрозу життю немає. Наші медичні працівники, дякуючи їм, зробили все можливе. Тобто наразі він знаходиться на лікуванні в хірургічному відділенні. У поліції повідомили, що нападникам вдалося викрасти гроші. Поки про конкретну суму не йдеться, але вже відомо, що це тисячі у валютному еквіваленті. Також нападників вже розшукують правоохоронці. Наразі поліція кваліфікує дії зловмисників як спроба вмисного вбивства, тобто замах на вмисне вбивство. Оперативники проводять необхідні заходи для того, щоб встановити та затримати стрілків. Маски, гумові рукавички та дезінфікуюча рідина. Наші патрульні отримали важливу допомогу для роботи під час карантину. В ГУНП в Закарпатській області повідомляють, що дякуючи благодійному фонду «Віза» на чолі із Володимиром Чубірко, а також за сприяння чеських партнерів із краю Височина, отримали необхідні для роботи під час карантину матеріали. Далі пряма мова. Сьогодні нам вдалося допомогти патрульній поліції Ужгорода і Мукачева, тому що поліцейські – це перші люди, які стикаються, які лікарі, своєю небезпекою. На перший транш 50 тисяч фонд «Віза» наші чеські партнери подарували рідну дезінфікуючу, перчатки, маски, те, що потрібно поліцейським для того, щоб працювати. І такі ж самі подарунки отримують і лікарні. Перші лікарні, які будуть приймати хворих, також від фонду «Віза», від наших чеських партнерів. Це наша підтримка, ми не залишилися осторонь в умовах карантину коронавірусу і будемо допомагати поліції надалі. Це перший транш, я думаю, що буде наступний по вимозі керівників поліції. Допомагають у такий час медикам і добровольці. До прикладу, у Виноградові небайдужі містяни відшивають маски та захисні костюми. Детальніше про виробництво – у наступному сюжеті. Допомогти медикам впоратися із наступом коронавірусу зголосилися небайдужі виноградівці. Працівники швейної фабрики «Гронотекс» зараз знаходяться у вимушеній відпустці, проте деякі все ж приходять на безоплатних умовах, щоб допомогти у пошиві масок та захисних костюмів для медиків. Ми на даний момент знаходимося в вимушеній відпустці, тому що третина наших жінок – це жінки старше 55 років, і ми прийняли таке рішення, хоч у нас є на даний момент робота. Все-таки ці два тижні відбути цей карантин вдома, але у нас є такі активісти, які приходять безоплатно, допомагають шити маски. Маски шиють з марлі та згідно спеціальних технологій. Технологи кажуть, що на виготовлення однієї маски йде приблизно 1 хвилина. Ну, це маски виготовляються спеціальної марлі. В ньому є 6 шарів тканини. Це були в нас рекомендації нашого головного лікаря. Ми їх зробили по всім вимогам і стандартам, які до нас поставили. Також добровольці відшивають і захисні костюми. Тут вже обов'язково шити із спеціального матеріалу, який є водовідштовхуючим та з використанням нанотехнологій. Обов'язково матеріал має бути спеціальний, який як мінімум водовідштовхуючий, але у нас цей матеріал 100% хлопок, який піддається в стірці при температурах 90 градусів. І також у нас є домовленість із спеціалізованою фірмою, яка робить прання виробів, про те, що вони зможуть нанести для нас спеціальну нанотехнологію, тобто тканина стане водовідштовхуючою. Тобто вона дасть змогу і дихати, тому що повністю целофан людей одягти – це теж неможливо, це некомфортно і це важко працювати по 8-10 годин в такому костюмі. На виготовлення цього виробу у нас пішло, як на диво, дуже мало часу. Ми навіть самі не сподівалися, всього за один робочий день практично ми зробили 2 костюми. Проблемою для пошиву масок та костюмів є лише нестача матеріалів, хоча частину матеріалів допомагають придбати волонтери. Ми чекали, на жаль, тільки за тканиною. Тобто марлю це надала лікарня, і ми виготовили за, я думаю, 3 робочих дні приблизно біля 3000 масок. У нас нема потреби, нема можливості, вірніше, знайти достатню кількості тканини. Сьогодні ми пробували шукати і через інтернет, і через інші канали. Купити марлю в такій кількості на даний момент в Україні неможливо.
Наразі ж ці маски та захисні костюми вже постачають до Виноградівської районної лікарні. Заходи щодо запобігання поширення COVID-19 та підтримка медичних установ району стало основною темою позачергового засідання Хустської районної ради. Чим підтримали медичну сферу районні депутати, розповідає наш відеоматеріал. Протидія розповсюдження коронавірусу в Україні та підтримка медпрацівників стало основною платформою дискусії позачергового засідання Хустської районної ради. Серед принципового завдання, яке перед собою поставила райрада, стало термінове виділення додаткових коштів для забезпечення медиків всім необхідним. А також депутати вирішили підтримати своїх обласних колег у прагненні закупити вкрай важливу медапаратуру. З ініціативи депутатів Закарпатської обласної ради за підтримки Закарпатської обласної державної адміністрації нашого народного депутата Валерія Лунченка, нам випала унікальна нагода придбати дуже дороговартісне і таке необхідне обладнання, забезпечити функціонування лабораторії на базі нашої Хустської центральної районної лікарні, з допомогою якої ми зможемо проводити швидкі і високоточні тести на визначення наявність або відсутність захворювання коронавірусу у людини. Вищезгадана лабораторна апаратура дозволить швидко, а головне з високою точністю, виявляти та класифікувати різноманітні вірусні та інфекційні недуги. А можливість лише одного апарата дозволить охопити лабораторним обстеженням не тільки Хущину, але й сусідні райони. Зрештою, депутати підтримали цю ініціативу, а також в комплексі забезпечили і інші нагальні видатки у боротьбі з COVID-19. Є можливість придбати оцей пристрій для Хустської районної лікарні, і була така нагальна потреба зібратися депутатам. Було прийнято спільне рішення, що вишукати ці кошти із тих видів робіт, на які були направлені кошти рішенням 21-ї сесії, зменшити фінансування цих видів робіт і 2 449 тисяч, значить, перерозподілити і направити на придбання цього пристрою. Є запевнення депутатів обласної ради, є запевнення керівництва обласної ради, що стільки ж коштів буде виділено із обласного бюджету, і цей пристрій в межах 4 200 000 гривень ми зможемо закупити для Хустської лікарні імені Остапа Віцинського. Однак не обійшлось і без жвавої дискусії довкола шляхів фінансування та методів боротьби із викликами можливої епідемії. Раз за разом окремі депутати намагались внести певний деструктив проведення позачергового засідання. Та я що ти маєш слухати? Я не маю тебе слухати. Та що ти маєш слухати? А на що ти прийшов до мене сюди? Ви задете такі всі кредити, будьте добре, я говорю. Туалети нема. Я ж кажу, що ніколи не спортивні нема. Як збереться теж ТНС, так же само миса збереме за 3-4 години. Не збереться. За 2 години. Не збереться. А ви не ходили, то не ходили. Не збереться. Не збереться. Не збереться. Як зауважив голова районної ради, незважаючи на надмірну епатажність окремих депутатів, сесія пройшла у конструктивному руслі. Ви були присутні і чітко відповів Дулкай Віталій Юрійович, що ті депутати, які не ходили на протязі 3,5 року на сесії, сьогодні почали думати за чергові вибори, сьогодні почали закидувати хороші масні слова, як я їх називаю, знаєте, які будуть любитися нашим виборцям. Згадали цього дня і про помітну розбалансованість в роботі Хустської райдержадміністрації. Чимало питань лунало безпосередньо від депутатського корпусу. Виникають ряд питань, які, зокрема, на сьогоднішньому засіданні задавав і я, про те, що ситуація із епідемією у нас вже триває кілька тижнів. І станом на сьогоднішній день жодної копійки із резервного фонду не використано. У нас є необхідність використання тих коштів, зокрема на лікарню, зокрема на спецперевезення, зокрема на облаштування
об'єктів обсерваторії, про плату за харчування і тому подібне. Однак на сьогоднішній день жодна гривня із резервного фонду не використана. І тут виникає риторичне запитання, чи доцільно збільшувати фінансування резервного фонду, якщо на сьогоднішній день з тих чи інших причин в адміністрації немає можливості використати навіть ті кошти, які наявні у резервному фонду. Зрештою, депутати підтримали всі пункти порядку денного та висловили готовність терміново збиратись на позачергові засідання при найменшій необхідності. Загорання у двоповерховому будинку багатодітної родини сталося 30 березня у селі Лазищина Рахівського району. На момент займання у будинку перебувало троє дітей – тримісячна дівчинка, однорічний хлопчик та їхня п'ятирічна сестра. Мати в той час перебувала у хліві та, як тільки почула крики дітей, миттю кинулася до оселі. На допомогу прибігли односельчани, які допомогли вивезти дітлахів із осередку пожежі і викликали пожежників. Вогнеборці трохи більше як за годину приборкали полум'я і тільки після ліквідації пожежники дізналися про дітей. Рятувальники помітили, що старша дівчинка почала втрачати свідомість, тож до прибуття екстреної медичної допомоги бійці ДСНС надали їй першу долікарську допомогу. Що стало причиною пожежі, встановлюють правоохоронні органи, однак не виключено й те, що до появи вогню в оселі могли призвести дитячі пустощі із вогнем. На Іршавщині господарі ледь не спалили будинок, варивши каву. Після того, як будинок запалав, його власники втекли, залишивши все напризволяще. Рятувати чуже помешкання кинулися сусіди. У ДСНС Закарпаття розповідають, що про пожежу у будинку у селі Приборжавське рятувальникам 29 березня о 19:45 повідомили місцеві мешканці. Як з'ясували рятувальники, осередком загорання стала спальня, де господарі на електроплитці варили собі каву. Зі слів односельчан, після того, як плитка замкнула і почала горіти, газди втекли, залишивши оселю на призволяще. На щастя, внаслідок пожежі ніхто не постраждав, однак вогонь знищив частину домашнього майна на площі 16 квадратних метрів. Остаточна причина виникнення пожежі наразі встановлюється. Гірські райони Закарпаття рясно вкрило снігом. Незважаючи на кінець березня, на Закарпатті відчутно похолодало. Вже вчора вранці, 30 березня, Рахівщину вкрило снігом. У селищі міського типу Ясіня температура коливалася від 6 з мінусом до 1 з плюсом. Також білою ковдрою вкрився і гірськолижний курорт Драгобрат. Наразі у мене все. Вже завтра дивіться про таке. Турбота про нужденних, доставка необхідного. Готовність до коронавірусу, ситуація у Свалявській районній лікарні. Ставлю крапку у сьогоднішньому випуску. Бажаю вам лише приємних новин і хорошого настрою. Залишайтеся вдома та будьте свідомими. До зустрічі на телеканалі М-Студіо.